Найромантичніший скрипаль України. Саме так шанувальники називають Святослава Кондратєва. В рамках свого другого всеукраїнського туру він завітав у Дніпро і привіз дещо екстраординарне. Така скляна скрипка єдина в своєму роді. Виготовив її вітчизняний майстер Олег Шевчук. Над створенням інструменту він працював близько 2 років і по завершенню подарував його Святославу просто перед гастролями. Скрипка зі скла за 3 місяці прозвучала в 10 містах України. Виконавець написав для неї 2 окремі композиції, одну з яких прямо під час туру. І це ще далеко не всі її особливості. В Дніпрі концерт відбудеться 30 листопада в Театрі драми та комедії імені Горького. Це досить видовищний інструмент. Він, я вже показував, світиться, він не просто світиться, він реагує динамічно на динаміку виконання. Тобто там стоять якісь такі датчики, які в залежності від того, наскільки я активно граю, чи мелодійно, чи штрихово, він от по-своєму так реагує. Ну, одним словом, йде такий цікавий шоу-елемент в програмі.